По суху, як по воді. Унікальну програму з навчання дітей плавання на суходолі вже 3 роки викладають у миколаївському спорткомплексі «Зоря» Машпроєкт, який належить одноіменному заводу. Місцевий басейн в аварійному стані. Батьки юних пловців неодноразово просили керівництво заводу і комплексу вирішити проблему, але ситуація залишається незмінною. Детальніше від наших кореспондентів. Ярославу 8. Плаванням займається нещодавно. Мріє стати справжнім спортсменом. Але всі вправи змушений відпрацьовувати у залі. В коврики не подобається. Хочеться в басейні плавати. Я хочу участвувати в олімпіадах і в соревнованнях. Таких, як Ярослав, що опановує плавання на підлозі, близько 100 дітей. А все через те, що басейн у аварійному стані. Будівля стара. Звели її ще за радянських часів. 3 роки тому почала осипатися стеля. Споруду закрили на ремонт. Стелю начебто полагодили, та от почали тріщати стіни у самому басейні. Снаружи ми можемо бачити, якщо внимательно присмотреться, є тріщина. Ну, опять же, це ми так предполагаємо, що дана тріщина є причиною протікання води наружу. Якщо тріщину не ліквідувати, під тиском води вона може збільшитися. А якщо всередині будуть люди, не виключено, що наслідки будуть вкрай трагічними. Якщо спрогнозувати плохий сценарій в випадку розрушення наружної стіни, то падіння чоловіка з такої висоти буде не просто опасним, а може привести к летальному ісходу. Це єдиний басейн на весь Інгульський район із кількатисячним населенням. Займатися плаванням просто ніде. Тож дітей доводиться возити в інший кінець міста. Батьки зверталися до місцевої влади та директора заводу, якому належить басейн, але відповіді так і не отримали. Звернулися з обращенням, з просьбою все-таки розібратися в складеній ситуації, прояснити, чому серйозні руководителі не можуть раз і навсегда завершити ремонт в цьому басейні. Керівництво басейну каже, вже знайшли компанію, яка має провести експертизу тріщини та надати свої висновки, що робити далі. От тільки коли приїдуть спеціалісти, поки що невідомо. Тож, схоже, дітям і надалі доведеться плавати на підлозі. Ольга Теребинська, Сергій Ігнатенко, Ігор Попов. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв.